У Дніпропетровській обласній дитячій клінічній лікарні День онкохворої дитини справді перетворюють на свято. У відділенні зараз 13 таких пацієнтів віком від 3 місяців до 18 років. Щодня вони отримують складне спеціалізоване лікування. І кожен подовго перебуває в стаціонарі. Дуже важливий момент психологічної підтримки таких пацієнтів. Анімація, волонтери, клоуни, развлекательные игры. Это очень важно для того, чтобы помочь прежде всего этим пациентам и помочь нам, как врачам, в оказании помощи этим детям. Розважити дітлахів прийшли аніматори. В кожну палату вони заходили із подарунками. Ты знаешь, что сегодня детский праздник? Ой, а в детский праздник что положено? Дарить подарки, правда? А смотри, сколько подарков передали тебе твои друзья. Много подарков. Дітям дарували іграшки, розмальовки, пазли, багато різного канцелярського приладдя, футболки, сумочки, а ще солодощі та фрукти. Усе це волонтерам для дітей пакували дніпряни. Варто було тільки кинути клич у соцмережах. Олена Володіна готувала пакунки до світанку. Кожному дитину в цей день багато уваги і любові, це і сладості, це і фрукти, це всякі там милі дитячому серцю віщички в виде куколок, машинок, щось із рукоділля, це пазли, ну, в общем, дуже багато всього. Крім подарунків, діти отримали ще й можливість перевтілитися в улюблених героїв. Допомогли їм у цьому майстрині аквагриму. Після мейкапу малі пішли в ігрову кімнату дивитися магічний концерт. Зі звичайних повітряних кульок в руках фокусника-чарівника народжувалися мечі, квіти та навіть звірі. Допомогти відчути дітям радість може кожен, а не лише волонтерські організації. Ось, наприклад, Наталя подарувала відділенню гойдалку для малят. Вона часто там буває і бачить, у дітей доросліших є іграшки, смартфони, а у немовлят майже нічого. Она очень хорошо вытирается, дезинфицирующими средствами ее можно постирать, помыть. Поэтому я думаю, что ну, мама хотя бы присядет, посадит ребенка на качельку, сядет рядышком на стульчик, хотя бы каких-то, может быть, 5-10 минут отойдет, вот о чем-то подумает, о своем, ребенок не будет плакать. Ну, вот такое, чтобы ну, какая-то такая хоть небольшая отдушина для переживающих мам и для больных детей. Станислав Пивонос, Дмитро Большак, новини 9 каналу.